З вбивцями не домовляються. Вдови загиблих на Донбасі військовослужбовців о 8 ранку сьогодні прийшли до під адміністрацію президента із портретами своїх загиблих чоловіків. Таким чином вони висловили протест проти запропонованого Володимиром Зеленським референдуму про мир із Росією. Вже о 9-й жінок запросив до себе президент. За словами організаторки акції Юлії Кирилової, під час розмови з ними Зеленський визнав Росію агресором і пообіцяв підтримку родинам загиблих військових. А ще запевнив, референдум не матиме законодавчої ініціативи. Це просто спосіб з'ясувати думку суспільства. Світ визнає Росію агресором. Україна 5 років говорить про те, що Росія є агресором. І тут ми знову маємо вирішувати, чи все ж таки вони ворог, чи вони не ворог. Було важко говорити, тому що це теми дуже болючі. Але я вже задоволена від того, що все ж таки він підтримав нас і сказав, що визнав все таки, що Росія є агресором, Росія є вбивцями українського народу. Президента Володимира Зеленського у відставку. Така петиція на сайті глави держави з'явилася напередодні і вже зібрала більше необхідних 25 тисяч підписів. За словами її автора, чинний президент насправді не має підтримки 73% виборців, бо більшість українців голосували не за Зеленського, а проти старої влади. Ще зранку у команді президента заявили, якщо петицію за відставку підпишуть 25 тисяч українців, Володимир Зеленський, ймовірно, на неї відреагує. Тільки інститути прямої демократії, як то петиції, я думаю, це є здорова реакція суспільства, яка має отримати, скажімо, фідбек, коли буде набрано певну кількість, яка визначає і змушує президента реагувати на неї. Я думаю, коли буде набрана та критична кількість, яка вимагається, така реакція однозначно буде, взагалі президента на цю петицію.